Нове життя під час війни. Двоє хлопчиків – Мишко та Марк – народилися сьогодні, у День Незалежності України, в 9-му міському пологовому будинку Запоріжжя. Про це розповіла виконувачка обов'язків директора медзакладу Олена Пейчева. Всього ж, з початком повномасштабної війни тут народилося 283 дитини. Вітаємо! У вас хлопчик! Такі омріяні слова запоріжанка Наталя Польська разом із чоловіком почули о 1-й годині ночі 23 серпня. Жінка жартує, відтепер, окрім Дня державного прапора, в родини подвійне свято. Перше час було, ну, як би, уїхати. На початку війни думала поїхати. Мене всі так налаштовували, аби я поїхала. Але мій чоловік служить, він працює в поліції Запоріжжя. Мені б без нього було б важко. Тут сучасне обладнання, сучасний підхід. Емоційно мене підготували так, що ми готові навіть за третім. Ми українці, нам потрібно бути в Україні. Ми народжуємо українців. Сина назвали Мироном. Народився хлопчик раніше терміну – на 36-му тижні. Наразі малюк перебуває ось в такому боксі та потребує необхідного догляду. Ребенок викладається такою в кювезі. Дитинка ось в такому кювезі. Це такий бокс, в якому доглядають за малюком. Там необхідна температура, вологість. Все те, чого не вистачило дитині, коли він народився раніше терміну. Я тут вже 2 місяці тому, в мене дуже багато подружок. 37-річна запоріжанка Ірина Кулібаба в очікуванні першої дитини. Разом із чоловіком чекає на донечку. Термін пологів Ірині поставили на 24 серпня, на День Незалежності. Жінка впевнена, Україна обов'язково переможе. І донечка буде зростати у вільній та незалежній країні. Коли мені сказали, що буде цей день у мене пологи, я так дуже здивувалася. Приємно здивувалася, впевнена, дай Боже, що все буде добре, що наші хлопці справляться, що Україна, як кажуть, переможе і ми будемо жити в своїй незалежній Україні. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну в роботу пологового будинку внесли зміни. Зокрема, в підвалі будівлі облаштували тимчасове укриття, розраховане на 60 людей. Тут, як у самому пологовому, розташовані відділення гінекології та патології, післяродове відділення та пологова зала. Розміщені ліжка для того, щоб там могли знаходитися мами з немовлятами, та розміщено 2 мобільних активно працюючих пологових зала. Де ми можемо під час тривоги працювати, надавати допомогу нашим жінкам в пологах. Ми змушені підлаштовуватись під повітряні тривоги, спускати до убіжища, до сховища і наших дівчаток, і новонароджених малюків, і жінок, які перебувають у нас на лікуванні з гінекологічною патологією. Проте ми держимося, ми витримуємо всі навантаження, і я дуже сподіваюся, що до нашої близької перемоги, вона в нас буде близька, ця перемога, ми в це віримо. Ми вистоїмо, ми будемо тримати наш фронт тут, як тільки зможемо. Всього ж з початку повномасштабної війни в 9-му пологовому будинку Запоріжжя народилося 283 дитини, 133 хлопчика та 150 дівчаток, а також одна двійня. Юлія Сенак, Владислав Кещук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.